Директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» отець Андрій Марчук каже, у фонді працює понад 30 фахівців. Під їх опікою 1500 людей з області. Цих людей вони забезпечують їжею, одягом та надають психологічну підтримку. Тут є соціальні педагоги, соціальні психологи, соціальні працівники. Маємо благодійну їдальню, яка кожен день харчує 60-80 осіб. І вже неодноразово кожен мав це переконатися, тому маємо і на кухні двох поварів, які, власне, кожен день готують обіди для наших бідних і безхатченків. А також і маємо додатковий проект про милосердя. Щопонеділка 12 особам ми завозимо до їхнього помешкання також повноцінний благодійний обід. Це працівник тернопільського «Карітасу» Тарас Пастушенко. Він є соціальним працівником проєкту «Життя у повноті», участь у якому щодня беруть 10 осіб. Цей проєкт діє з 2016 року. Молодь має можливість щоденно приходити і перебувати в майстерні. Є ручна робота, є вироби з бісеру, ми спільно п'ємо чай, спільно молимося, спільно їздимо на різні екскурсії, в замки. У Тернопільській універсальній науковій бібліотеці була така літературний вечір, вони нас запросили, і ми представляли свій проєкт, розказували вірші. На святкування 25-річчя тернопільського «Карітасу» прийшов один з учасників проєкту «Життя у повноті» Сергій Пенов. Мені добре в цьому проєкті і взагалі в «Карітасу», тому що вони допомагають людям, допомагають здобути справжніх друзів. Я на даний момент вишиваю ікону бісером, це моя друга робота. За словами керівника «Карітасу» отця Андрія Марчука, зараз є 12 проєктів, які втілює цей благодійний фонд. І ось зараз у фоє обласної філармонії можемо побачити стенди з фотографіями, на яких видно, як «Карітас» реалізовує ці проєкти. Один із них – соціальне таксі. У «Карітасі» є автомобіль, спеціально обладнаний для того, щоб безкоштовно перевозити людей з інвалідністю. Привітати працівників тернопільського «Карітасу» із 25-річчям благодійного фонду із Києва приїхала генеральна секретарка благодійного фонду «Карітас» України Дзвінка Чайківська. Для мене сьогодні це величезна подія, 25 років «Карітасу Тернопіль», оскільки це три основоположних наших «Карітаси» – «Карітас Франківськ», «Тернопіль» і «Львів». Власне, тут були самі перші організації, були дуже потужні. Для нас також «Карітас Тернопіль» – це була така і є, залишається така колиска кадрів, тому що тут, власне, були перші працівники, які отримували таке, ну, скажімо, комплекс навчання. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.